Четверо загиблих та ще 10 постраждалих. Вночі ворог поцілив по цивільній інфраструктурі на Одещині. Зруйнована двоповерхова будівля. На місці працюють рятувальники, психологи. І на зв'язку з Одеси моя колега Аліна Оганезова. Аліна, то що відомо станом на зараз? Які новини? Так, Аню, сьогоднішній ранок для Одеси почався не з втішних новин. Ворог вночі поцілив у цивільну інфраструктуру, вже вкотре. Відбулось руйнування двоповерхової будівлі, і під завалами опинилися люди. Як повідомили у ДСНС, під завалів дістали 4 людини. До пошукових робіт долучались і кінологи. Внаслідок атаки, за інформацією від голови ОВА Олега Кіпера, вже відомо, на жаль, і про 4 загиблих, серед яких 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річний дівчина. Вони загинули, на превеликий жаль, під уламками, під завалами, а одна жінка загинула вже від отриманих травм у лікарні. Також повідомляється про 10 постраждалих, 4 з яких перебувають у важкому стані. Наразі з мешканцями місця, де було влучання, продовжують працювати психологи ДСНС та Національної поліції. Вся необхідна допомога від медиків теж надається. А про те, що ж кажуть самі рятувальники, ми можемо послухати просто зараз, тож прошу пряму мову. Дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були, і ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Знаємо вже про 4 загиблих, одна з них – це дівчина-підліток, 16 років, і 10 людей постраждало. І з-під завалів рятувальник разом з іншими службами, ми не одні працювали, нам допомагали, і представники Червоного Хреста, і добровольці, і поліція, і дістали з-під завалів 4 людини, тобто врятували 4 людини. Також було важко те, що ми дуже довго не могли зорієнтуватися, скільки насправді в будівлі може перебувати людей. Нам постійно давали різну інформацію. І через те, навіть коли візуально ми вже знали, що немає вже не постраждалих, не загиблих в будівлі, продовжували все одно пошукові, аварійно-рятувальні роботи. Був зрив, удар сильний, потім все небо красне і як другий удар. Ну, у нас окна, стекла все посипалося, і ми вибіжали, дуже люди сильно кричали, ми туди побіжали, ворота повреждені. Ну, ми вернулись домой, взяли лестницу, там дівчатки кричали з окон, помогите. Зазначу, що за попередньою інформацією ворог атакував балістикою. Нагадаю також, що останнім часом Росія активізувала обстріли по Одещині, зокрема, страждає портова інфраструктура та, як бачимо, цивільна. І, власне, сьогоднішній черговий терористичний акт проти цивільного населення стався в ніч на 11 жовтня, у день, коли на Одещині оголошено день жалоби за загиблими. Наразі це поки що вся інформація, ми будемо відслідковувати надалі. Тож, Аню, на цьому у мене поки все. Слово тобі. Аліно, дякую за інформацію. Бережіть себе, в разі чого будемо з вами зв'язуватися. Аліна Оганезова з Одеси.